X-Factor повернувся. Сьогодні називемо володаря титулу головного співака 2014 року. І поки триває підрахунок ваших голосів, у нас є нагода побачити найяскравіші виступи і знову зустрітися зі своїми улюбленцями. Даруйте тепло і підтримку учасникам шоу разом зі спонсором показу «Світоч». «Світоч» запалює талант. У п'ятому сезоні, Іване, у п'ятому сезоні «Х-фактору» не в останню чергу завдяки тобі з'явилося маленьке українське диво. І почути її ще раз зараз хочеться кожному. Все-таки останній ефір можна не скромничати. Я знаю, що я думаю, що всі 16 чудес, які були в прямих ефірах, благодаря мені в основному тут і з'явилися. Їх було 12. А, 12? А, 4 не взяли, значит. Не, можно, можно 4, можно 4. А, да, да, вот. Так вот, да, одна из чудес, которая, одна из главных чудес, которые сейчас появится на сцене, это, можно говорить, правда все-таки, уже никто не оценивает, это очень такая упертая девочка, очень наглая по-своему, она такая, сложно с ней работать так было, она все время... Не хотела слушаться меня и вообще не, она не приходила на занятия во много, а это не показывали же все. Вот, и ни одного подарка мне не сделала, ничего, спасибо ни разу не сказала. Я вообще не понимаю, как после этого соглашаться на следующий сезон. Валерия Симолик! I don't matter, time after time. I don't my sentence, but committing no crime and bad mistakes. I'm mad of you. I hit my shades and kicked in my face. Me fame and everything that goes with it. I think you are all, but it's been no but a fruitless, no pleasure cruise. I could turn away to change before you. We'll be right back.
Валерія Симулік на сцені шоу «Х-фактор». Лерочка, бачиш, як глядачі тобі раді, вони щасливі тебе бачити. Розкажи, що ти робила вдома? Чи встигла заскочити в школу? Ну, я вдома була всього лише 4 дні, і всі ці 4 дні я... Ходила в школу? Я плакала, а другі 2 я спала. Вот. За весь цей час, проведений не з нами, чого тобі бракувало найбільше? Мені дуже не вистачало тих людей, яких я дуже полюбила. Це Ваня Дорн. І це всі люди, які зі мною працювали. Спасибо. Дякую, Лерочка. Сьогодні я запитую всіх, про що ти будеш думати, згадувати в новорічну ніч. Які твої бажання? Моє бажання, мабуть, це зустрітися ще раз з Ваней. Я серйозно. Всі загадані бажання на «Х-факторі» сьогодні здійснюються, так що будемо чекати. Це була Валерія Симулік. Все самое интересное на нашем канале в YouTube. Смотрите.